На Запоріжжі в райцентрі Приазовське масово звільняють з роботи діячів культури, а осередки, які вони очолювали, закривають. Вже не працюють творчі колективи будинку культури, районна бібліотека та краєзнавчий музей. Мої колеги продовжать. Тетяна Кукла майже 20 років керувала дитячим хореографічним колективом «Фантазія». Тепер прощається з вихованцями. На згадку про виступи та гастролі в костюмерні висять тепер нікому не потрібні сценічні костюми. Ми оказались не в уділ, ми оказались не нужні. Це дуже обідно. А від тутешнього народного оркестру не залишилось навіть інструментів, тільки ось цей зламаний барабан та ноти. Звання «Народний колектив» просто так не дається, не всім колективам. Ну, тобто, звісно, це, я вважаю, велика втрата для Приазовська. Розпалася і місцева рок-група. Тут тим більше ніде проводити репетиції. Все зараз розтащать, мені нічого не буде, молодежі нікуди буде. Там в підвалах збиратися, як говорити, будемо. Разом із місцевим будинком культури в Приазовському вже закрили дві бібліотеки. На черзі – краєзнавчий музей. Персонал вже звільнили. Повністю пойде деградація. Ми ж то починаємо все з культури. Причина закриття осередків культури без грошів'я, пояснюють місцеві чиновники. Замість 8 сільських рад до новоствореної громади увійшла лише одна, тож і в бюджеті порожньо. На баланс промоглися взяти лише будинок дитячої творчості та музичну школу. Ці гроші взяти со статьи благоустрой. Мы себе отдаем отчет в том, что в 2019 году мы не залатаем ни одной ямы на дорогах, сельских поселковых дорогах, не повесим ни одного фонаря. Колись біля будинку культури облаштували свою місцеву алею зірок. Тут творчі колективи, які ще вчора прославляли район, а сьогодні опинилися на вулиці. На сцені палацу – остання репетиція хору ветеранів. Магда Краєва, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запорізька область.